30 жовтня свої двері Смілянський технологічний фаховий коледж Національного університету харчових технологій гостинно відчинив для абітурієнтів зі Сміли, Черкаського району та міста Ватутино. Заклад спільно з представниками ПрАТ «Миронівський хлібопродукт» провели регіональний профорієнтаційний захід «Weekend Job Fest». Участь брали як діти, так і їх батьки. Метою заходу було ознайомлення школярів з можливостями працевлаштування кар'єрного зростання в Україні. Яким ви будете в 2045 році? Замислювались? Так. Так? Чудно. Далі. І, мабуть, а вже ж ви мріяти про такі машину сучасну, затишний дом, родину, успішну кар'єру, так? Так. Агрохолдинг «Миронівський хлібопродукт» з 2021 року є не тільки партнером закладу в плані працевлаштування випускників, а й компанією, з якою коледж реалізує проект дуального навчання. Нетворкінг, проведений зі школярами та їхніми батьками, став яскравим підтвердженням того, що компанія МХП та коледж впевнено дивляться у завтрашній день, діють в одному напрямку, а майбутні випускники коледжу будуть забезпечені роботою та достойно заробітною платнею за всіма спеціальностями. Ми сьогодні вже з вами попрацювали і побачили, що ж хочете ви і що хочуть ваші діти. Ми думаємо, що думки ваші і думки ваших дітей співпадають. Єдине, що коли нам говорять, що потрібно правильно ставити цілі, потрібно вміти мріяти. І коли нам кажуть, яка в тебе мрія, багато з нас не можуть сформувати, про що ж та мрія. Ми всі сьогодні пишемо, що хочемо, щоб і діти пишуть, вони хочуть бути успішними, да? Батьки кажуть, що хочуть бути, аби їхні діти були успішними. А що за тим словом успіх? На жаль, ми сформулювати не можемо. Наш навчальний заклад, так власне кажучи, як і кожна людина, має мету. Нашою метою є так само, як і ваша мета, так само, як і мрія ваших дітей, все робити, аби всі були успішними. А хто сьогодні в нас успішний? Тут батьки говорили вже перед цим, да? Біля мікрофона. Що успішним на сьогодні є той, хто вміє пристосовуватися до змін. У нас дуже динамічні зміни і в державі, і в світі. Да? Те, що було вчора, уже застаріло. Презентуючи свій навчальний заклад, заступник директора коледжу окреслив основні засади і цілі роботи. Які цінності несе наш коледж? Безумовно, це повага до особистості. Ми поважаємо всіх. Ми поважаємо батьків, ми поважаємо студентів, ми поважаємо просто перехожих на вулиці. І з цим усім ми йдемо 4 роки і виховуємо це у ваших, а вже потім і наших дітях. Доброчесність. Безумовно, як без неї, ось мама тільки що сказала, всі завжди повинні залишатися в першу чергу людьми. Успішної професії, менш успішної, не такий успішний, як би хотілося, але в першу чергу людина. Відкритість. Це про що? Підкажіть мені, шановні гості, про що відкритість? Ми учимо відкритості. Щоб не замикалися в собі. Якщо є проблема, про проблему завжди потрібно говорити. А якщо говорити про коледж, то ми завжди відкриті до будь-якого діалогу. Ми розуміємо, що є певні речі, які хтось робить краще, а в нас є якісь недоліки. Ми завжди готові вислухати, щоб покращити. Ми завжди рухаємося в тому напрямку, аби покращувати нашу роботу, покращувати середовище для ваших дітей. Демократизм та колегіальність. Усі рішення, які приймаються в навчальному закладі, завжди погоджуються із студентським самоврядуванням, доносяться до батьків, тобто ми завжди відкриті. Ніяких несподіванок у нас бути не може. Чекаємо на діалог. Ну і академічна свобода. Кожна дитина вільна у своєму виборі. Кожна дитина вільна вибирати собі професію. Безумовно, батьки знають, як найкраще, ким хоч повинні стати ваші діти, але, будь ласка, дайте вибір своїм дітям. Ви не пошкодуєте про це. Аби досягти всіх тих цінностей, про які ми говорили, наш навчальний заклад має місію. І ця місія полягає у тому, аби забезпечити високий рівень теоретичних знань, практичних навичок, ну і безумовно створити таке середовище, в якому діти могли виховувати в собі почуття національно-патріотичного обов'язку, демократизму і поваги до людства. Нам дійсно дуже приємно говорити про те, що роботодавці приходять до нас за фахівцями. І ми останніми роками 100% забезпечуємо працевлаштування, аби тільки наші випускники захотіли працювати.
У день гостинності, дотримуючись всіх протиепідемічних заходів, гості були розділені на міні-групи. З батьками абітурієнтів спілкувались працівники коледжу. Представники ж студентського самоврядування приділяли увагу школярам. Вони надали абітурієнтам можливість зануритися в студентське життя та відчути себе частинкою їх спільноти вже сьогодні. Студенти гостинно запросили абітурієнтів на брейк-каву, під час якої відбувалося активне спілкування. Студенти ділилися своїми лайфхаками та відповідали на питання гостей. А фотозона Хеллоуін-паті надала заходу святкової та незабутньої атмосфери, де кожен з присутніх міг перевтілитися на героя свята. Знайомство з коледжем відбулося у формі своєрідного квесту. На кожній з локацій абітурієнти знайомилися із спеціальностями, мали можливість взяти участь у різних вікторинах, стати членами журі, виготовити хеллоуінські смаколики та металеві брелоки власними руками на згадку про першу зустріч у коледжі.